Сонячне затемнення накриє землю в суботу. Воно останнє в цьогорічному коридорі затемнень. Почнеться завтра в 11:47 за київським часом. Однак на території України затемнення видно не буде. Його побачать тільки в Канаді, Північній Європі, Гренландії, Казахстані, Киргизії, Монголії та Китаї. Астрологи зазначають, це сонячне затемнення вплине не на всі знаки зодіаку. Медики не рекомендують проводити будь-які медичні операції цього дня. Затемнення може спровокувати головні болі, стрибки тиску, зниження імунітету і загострення хронічних хвороб. До того ж, будь-які важливі події в житті людини, які відбуваються у цей період, не випадкові, можуть мати фатальний характер.